9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Противник 10 разів порушив режим тиші. Наші позиції російські найманці атакували із заборонених мінометів 82-го калібру та іншої зброї. Неподалік Травневого і Зайцевого застосували ручні протитанкові автоматичні гранатомети. Під ворожий вогонь потрапили також оборонці Пісків і Водяного. І з початку доби вже зафіксовано 2 обстріли з боку противника. У Києві вибухнув автомобіль. Загинув водій, 2 пасажирів поранено. За попередньою інформацією, до цієї події може бути причетний мотоцикліст, повідомили в поліції. Мовляв, він наблизився до автомобіля та поклав на його дах якийсь предмет. Після того, як від'їхав, предмет вибухнув. Для розшуку і затримання мотоцикліста введено спеціальну поліцейську операцію. У Дніпрі студент стріляв у дівчину, поранив її в голову, а потім зачинився в кімнаті гуртожитку і намагався накласти на себе руки. Зараз стрілець і постраждала в лікарні. Подробиці цього інциденту у наступному матеріалі. Стрілянина сталася в коридорі студентського гуртожитку Дніпровського національного університету імені Гончара. Вікторія Краснопольська розповідає, вони з дівчатами сиділи та чекали свої черги у душ. Ми просто сиділи, шутили над своїми, ми про своє балакаємо. Потім він опять вернувся. Він перед тим ще сказав, що я вас всіх розстріляю, якщо ви ще раз почнете сміятися. І вернувся опять в душ. Потім ми опять сміялись, він вийшов і підійшов до Соні і сказав, я тебе предупреждав і вистрілив їй в голову. Дівчина встигла трохи відскочити, це і врятувало їй життя. Зараз вона у лікарні, медики кажуть, її життю нічого не загрожує. Проведена рентгенографія. Черепа, комп'ютерна томографія, виявлено інородне тіло металічної плотності в правій височній області, в м'яких тканях. Повреждення костей черепа, либо повреждення структур мозга не виявлено. В лікарню потрапив і хлопець. Після того, як вистрілив у Соню, він намагався вкоротити собі віку, випустив кулю собі у груди. Поранення виявилося несмертельним. Як вдалося з'ясувати, стрільця звати Віталій, він навчається на 2-му курсі. Із постраждалою дівчиною не товаришував. Інші студенти розповідають, того вечора він вживав наркотики. Він через телеграм-канал, через так звані закладки, які зараз по всьому місту є, купив, придбав наркотичні речовини. Ще раніше він працевлаштувався і підзаробив коштів і купив собі цей же пістолет Флобера. Сусіди Віталія підозрюють, наркотика він приймав уже доволі давно. Часом у гуртожитку поводився неадекватно. Там кидався з ножом, бували случаї. На мою сусідку каже, що кидався. Тобто забирали навіть нож у нього, не дуже нормально себе вів. Іноді у нього перепади настроєння. Хлопця вже затримали, він у лікарні під конвоєм. На даний час йому буде оголошено про підозру вчинення замаху на вбивство. Йому загрожує досить тривалий термін 115 років позбавлення волі. Від будь-яких пояснень він відмовляється. Поліція ще не встановила, чи був Віталій під дією наркотиків. Коли стріляв у дівчину, тривають експертизи. А в студентському містечку тим часом міркують над тим, як надалі запобігти подібним ситуаціям. Олена Мадлюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. У Львові правоохоронці зупинили бійку сотні футбольних фанатів. Під час штовханини травмовані 2 копів. Сутичка спалахнула між футбольними вболівальниками із України та Франції. У відділ поліції доставлено 12 учасників бійки, з них 4 львів'ян, інші – іноземці. Зараз правоохоронці встановлюють обставини цієї події і особи хуліганів. Нагадаю, сьогодні у Львові пройде матч Ліги Європи між нашою Олександрією та французьким Сан-Тетьєном. Від сьогодні Київ частково закрили для проїзду вантажівок. Для автомобілів заважки понад 4,5 тонни обмежили рух столицею в години пік від 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора. Впроваджувати зміни почнуть на в'їзді по Житомирській трасі, а згодом і нарешті доріг. У КМДА пояснюють, за добу до столиці в'їжджають майже 50 тисяч фур, що значно ускладнює рух транспорту, тож обмеження впроваджують не тимчасово, а на постійній основі. Стіни тріщать по швах, підлога просіла, покрівля протікає. Третина будівлі дитячого садка в Южноукраїнську на Миколаївщині вже не один рік в аварійному стані. Батьки побоюються, що заклад можуть закрити. Всі деталі з'ясовувала Марина Михайловська. В аварійному стані у нас нижній Б-блок. Між А-блоком і Б-блоком у нас басейн.
Один з найбільших дитсадків Южноукраїнська казка працює уже понад 30 років, але наразі на половину своїх можливостей. Декілька приміщень на двох поверхах непридатні для перебування дітей. Розтріскувались ось плити, дивіться, по квадрату тріщина йде. Перші ознаки руйнування з'явилися ще у 2013-му, а цього літа приміщення вкрилося тріщинами. Дві дитячі групи через небезпеку закрили. Але ремонт так і не розпочали. Люди неодноразово зверталися до мера, депутатів та управління освіти. Та все марно. В 2015 році були геодезичні вишукування, вони показали, що результати показали змочування ґрунтів і що вони вимиваються під основами фундаменту. Наразі закрили вже 6 груп. Невдовзі кількість дітей у групі може зрости до 40. Батьки непокояться. В закладі не лише небезпечно, а й тісно. Не кожен вихователь готовий слідкувати за такою кількістю вихованців і не має це робити. Тому що наповнюваність груп має бути 20, а то і 25, а в деяких групах і менше. Без ремонту заклад, у якому виховують 400 малюків, можуть взагалі закрити. Інші садки переповнені. Окрім того, інклюзивних груп у місті більше немає. Ніякий інший садочок нашого міста цю дитину просто не прийме. Моя дитина відвідує компенсуючу групу. З міського бюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. За ці кошти вдалося укріпити фундамент одного блоку. А що буде з рештою будівлі і скільки може коштувати її ремонт – невідомо. За півроку департамент інфраструктури так і не визначив, хто проводитиме експертизу. Конкурс провели, але договір не підписали. Чиновники запевняють, переможець аукціону відмовився робити ремонт. Я думаю, що навмисно. Вони з нас просили, щоб ми виділили більше кошти. Ми сказали, більше, ніж по Прозоро, ми виділяти не будемо. А тим часом батьки з острахом чекають чергового закриття небезпечних груп, а вихователі – ймовірного скорочення колективу. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. Об'єдналися заради порятунку життя. Другий день у Мукачеві містяни смакують каву та тістечка і в такий спосіб допомагають зібрати кошти на лікування хлопчика з діагнозом гострий лімфобластний лейкоз. Василеві Легачу необхідна дороговартісна операція за кордоном. Подробиці у нашому матеріалі. Другий день мукачевці смакують каву з особливим смаком. Зі смаком добра. Добра, надії. Власники двох міських кав'ярень влаштували благодійний флешмоб. Частують відвідувачів кавою, тістечками, а весь витрок кладуть ось у цю скриньку. Разом з волонтерами мукачівці збирають гроші для тяжкохворого хлопчика з Кустщини. Дивіться, ще немножко і буде повна скринька. 12-річний Василь Легач уже кілька років бореться з важкою недугою, гострим лімфобластичним лейкозом. Майже 2 роки буквально живе у мукачівському Охмадиті. Наразі хлопчик потребує пересадження кісткового мозку. Таких операцій в Україні не роблять. З усіма силами наших волонтерів, наших всіх добродіїв, людей, які нам допомагають, ми його відправили у стамбульську клініку. Він вже проходить другий блок хіміотерапії. Місцеві підприємці, які долучилися до благодійної акції, переконані, ці кошти можуть врятувати життя. Повсякденна їхня кава піде на допомогу. Так, от, для лікування Василя Легача. Мукачівці про початок акції знали, тому в кав'ярнях у день флешмобу яблуку ніде впасти. Прийшла підтримати Василя і Христина Качур. Дівчина сама бореться з онкозахворюванням і добре знає, що таке залишитися сам на сам з хворобою. Учасники флешмобу частує смаколиками. А я тістечка приготувала тут такі. І з маком, і з творогом з маком. Це іще більше додає людині сили, щоб от з того виходити, що ти не хочеш підвести тих людей, які в тебе дійсно вірять. Василь Легач знає, що на рідній землі за його життя борються тисячі небайдужих. Регулярно передає волонтерам слова вдячності. Привіт усім. Як у вас справа? У мене нормально. Надіюся, що буде найкраще. Дякую, що ви нас утримуєте. Щоб продовжити лікування за кордоном, потрібно 16 тисяч євро. Волонтерам вдалося зібрати 12 тисяч. Для другого блоку хіміотерапії необхідно ще 4. Грошей, зароблених у кав'ярні, не вистачить. Тож сім'я Василька Легача просить про допомогу всіх небайдужих. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Допомогти побороти недугу Василеві Легачу можете і ви. Реквізити для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua. У розділі «Ми допомагаємо».
Інноваційний хакатон для школярів відбувся у Києві. 120 юних талантів протягом доби створювали винаходи, які допоможуть розв'язати основні проблеми екології та енергозбереження. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. Наша задача – розробити екологічно чистий тип топлива. Нобелівської премії. Це рівень Нобелівської премії. На розв'язання цього завдання за умовами хакатону у хлопців загалом 4 години. Вони мають придумати, як це зробити та презентувати свій проєкт. Нам потрібно розробити собственний тип біотопліва. У нас є ідея використовувати зжатий воздух, також продуктові ходи. І вроді намагаємося немного усовершенствувати формулу біодизеля. А ця команда має вигадати новий спосіб використання альтернативних джерел енергії. Ми знайшли дуже цікаву ідею використання лежачих поліцейських із рампами, які переобразовують механічну енергію у електричну за счет вращення маховика, схованого під землею. Загалом тут зібралися 120 школярів-винахідників з усієї України. Усі завдання хакатону спрямовані на вирішення проблем екології та енергозбереження. Це 7 задач, які вони отримали для вирішення, направлені на рішення тих проблем, які сьогодні, з якими сьогодні зустрілося людство. Це саме переробка пластику, до прикладу, використання альтернативних джерел енергії, фільтри для очистки викидів з труб заводів. З 21 команди журі обере до 7 найкращих. Після цього школярам-переможцям нададуть лабораторію та фінансову допомогу, щоб втілити свої винаходи в життя. Магда Кривяз, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Перші відкриті слухання у справі про імпічмент американського президента почнуться в Конгресі вже наступного тижня. 13 листопада свідчитимуть тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор і заступник помічника держсекретаря Джордж Кент. 15 листопада заслухають експосла штатів в Україні Марія Іванович. Усі вони вже виступали в Конгресі, але за зачиненими дверима. Нині ж слухання транслюватимуть по телебаченню. Допитуватимуть посадовців про тіньову політику команди Трампа в Україні, зокрема про погрози заморозити військову допомогу, якщо Київ відмовиться розслідувати справу Байдена. Наразі перед нами вимальовується дедалі чіткіша картина торішніх подій. Президент Трамп незаконно залучав цілі урядові підрозділи для того, щоб змусити Україну знайти компромат на його політичного опонента. Сподіваюся, відкриті слухання дадуть американцям змогу оцінити достовірність свідчень із перших вуст, почути про порушення, скоєні президентом. В аеропорту Амстердама пілот літака, що прямував до Мадрида, натиснув тривожну кнопку. Сповіщення про захоплення заручників на борту. Після сигналу на борт піднялися спецпризначенці, евакуювали пасажирів та перевірили літак. Виявилося, що тривогу пілот підняв випадково. Керівництво іспанських авіаліній перепросило за незручності для громадян. Потужний торнадо ледь не здійняв у повітря фабрику у Греції. Стихія вирує у містечку Каламата, що на півдні Пелопонеса. Вихор налетів на заводи з виробництва оливкової олії. 60 працівників підприємства саме перебували всередині будівлі. Усі відбулися переляком. Смерч зірвав покрівлю споруди. Каміннями і дошками, які злетіли до гори, повибивало шибки. Втекти зі Східного Берліна тепер можна завдяки програмі віртуальної реальності. Британський режисер та німецький студент відтворили так звану смугу смерті – ділянку на межі східної і західної частин міста. В роки Холодної війни її намагалися перетнути сотні жителів Німецької Демократичної Республіки. 138 людей під час течі загинули. Через окуляри віртуальної реальності можна побачити саму стіну в реальному масштабі, а також тунель між двома будівлями у різних секторах Берліна. Нагадаю, цієї суботи виповнюється 30 років з моменту падіння Берлінського муру. Кишеньковий музичний інструмент винайшли британські інженери. Створили м'ячик, за допомогою якого кожен може записувати власні треки. Як грати на ньому і що з того виходить, знає Анна Філь. Іграшка і водночас музичний інструмент – це винахід двох лондонських інженерів. На перший погляд – звичайний м'ячик. Реагує звуком на кожний кидок, оберт і удар. Тож просто граючись, можна створювати власні композиції. Девайс обладнаний датчиками руху, але найрозумніша його частина, так би мовити, мозок приладу. Це програмне забезпечення. Саме програма перекладає сенсорні сигнали на мову звуків. Пристрій під'єднаний до мобільного додатка, а в ньому все, що треба діджеєві-початківцю. Через смартфон можна задати звучання кожному удару, зберегти мелодію і поділитися своїм творінням з друзями. Ще одна цікавинка – можна самому записувати різні звуки, потім використовувати їх у своїх бітах. Зараз я покажу, як це працює.
Найоригінальніші треки виходять, якщо задіяти відразу кілька м'ячів. Наприклад, жонглювати ними або грати в оркестрі з друзями. До того ж, що складніші трюки, то цікавіше звучання. Тож музикантам не завадить спритність і фізична підготовка. Утім, за словами авторів винаходу, розробляли його не лише, щоб заохотити людей до вправи з м'ячем. Геть не кожен вміє грати на барабані чи синтезаторі. Тому мета нашого винаходу – щоб якомога більше людей могли творити власну музику. Гроші для свого проєкту інженери збирали в інтернеті через краудфандинг. Нині вже запустили його в масове виробництво. Перші замовлення планують надсилати вже в лютому. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У М'янмі стартував фестиваль повітряних куль. Кілька десятків учасників запустили в повітря термостати із фейерверками в кошику по 65 кілограмів у кожному. Вартість однієї кулі – понад 3 тисячі доларів. До шоу починають готуватися за 2-3 місяці, підбирають дизайн та салюти. Кажуть, для них це хобі. У деяких команд уже близько 15 років досвіду участі в таких фестивалях. У М'янмі цьогоріч свято відвідали сотні іноземних туристів. Рідкісне жирафиня показали відвідувачам зоопарку. Чеського міста Ліберець маля з'явилося на світ лише 2 тижні тому, але вже майже 2 метри заввишки і 60 кілограмів завважки. Тварина належить до виду жираф Ротшильда. Від своїх плямистих родичів відрізняється тим, що має на голові не 2, а 5 ріжок. Особин цього виду у природі лишилося менше, ніж 2000. Пастка для клишоногого. У Каліфорнії поліцейським довелося врятувати ведмедя зі смітника. Тварина залізла в контейнер, щоб поласувати залишками смаколиків, а от назад вилізти не змогла. Тамтешні жителі викликали копів, а ті підняли кришку, щоб хижак зміг вибратися на волю. З'ясувалося, ведмідь – завсідник місцевих сміттєзвалищ і вже потрапляв на очі поліції. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.